Вони першими стали на захист національних інтересів України. Вони мають звання Героя України. Посмертно. Завдяки їх спротиву Росія не пустила свого отруйного коріння, а кремлівські брудні чоботи не топчуть нашу землю. Герої Небесної Сотні. Ризикуючи життям, вони захистили європейський вибір українців. Та чи пам'ятають подвиг Небесної Сотні дніпряни? Це дуже важливе. Дуже важливе. Це великий крок до нашої країни. Вся країна пересмислила, як нам треба прямувати і яке життя нам більш важливе, чи то до Русні, чи то до Європи. Чинок героїв ми будемо пам'ятати завжди. В стані війни, мабуть, ми вдячні хлопцям, які положили свої голови за наше майбутнє, і всім хлопцям, які зараз воюють, зараз на передовій, ми дуже вдячні. Сьогодні День Небесної Сотні – це не лише трагічний день, але неофіційний початок новітньої російсько-української війни, яка вже триває понад 9 років. І ми цей день будемо згадувати, за що боролися, і за яку славу, і за який народ ми будемо боротися і перемагати. В цей день я можу згадати подвиг людей, які віддали своє життя і просто віддали свій час і своє серце за Україну, за її незалежність, за те, щоб вона була вільна і боролися за нашу свободу. Без чого взагалі неможливо було б наше існування зараз у тому вигляді, як він існує. Що усі ми віримо в нашу перемогу. Усе буде Україна, як то кажуть. Це герої, яких треба шанувати і вічна пам'ять їм.